Користуючись тим, що це ж наш останній ефір в цьому році. Так і є. Я в першу чергу дякую з наступаючим Новим роком. Я дякую нашим військовим, нашим захисникам, нашим героям, завдяки яким ми маємо можливість зустрічати цей рік. Я дякую нашим медикам, які так само, як і військові, ціною свого життя, здоров'я, ризикуючи кожен день, рятують життя і здоров'я українців. Я хочу сказати, щоб в Новий рік українці входили з вірою. Віра – це те, що нам дає сили. Це те, що нам дає сили здолати економічну розруху, пандемію коронавірусу, хаос в управлінні державному. Це те, що дає нам сили дивитися з упевненістю в завтрашній день. Я хочу сказати українцям, що вірте в себе, вірте в Україну, вірте в Господа Бога, і все буде добре. Головне – не опускати руки. Головне – у ці різдвяні новорічні свята вірити, що чудеса можливі. Комусь здається, це чудо – сильна країна, достойна країна, де ти житимеш, де ти зароблятимеш, де житимуть твої діти, де з впевненістю дивитимешся в завтрашній день. Сьогодні це здається якимось неймовірним. Але насправді все можливо. Все залежить від нас. Тому кожному віри, кожному сили. Ну і об'єднуючи тост – здоров'я. Здоров'я – це те, що не купиш ні за які гроші. Це те, що сьогодні найнеобхідніше. Здоров'я, сил, терпіння, віри. І дасть Бог, все буде добре. І з святом, з наступаючими святами.